Слава Україні! Розпочалась 463-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація, зазнаючи великих втрат, продовжує вести загарбницьку війну. Застосовує тактику терору, намагаючись залякати населення України. Завдає ударів, здійснює обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Загалом випущено 10 балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянської області РФ. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України усі 10 знищено. 7 балістичних ракет «Іскандер-М» та 3 крилаті ракети «Іскандер-К». Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишаються дуже високою. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 21 ворожу атаку. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби завдав авіаційного удару в районі Плетенівки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів – Уди, Гоптівка, Липці, Стрілеча, Зелена, Тернова, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Плетенівка, Вовчанські хутори, Огірцеве, Малововча, Варварівка, Чугунівка, Амбарне, Григорівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області, завдав авіаційних ударів в районі Кислівки та Котлярівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області.